Щоб безперебійно у крані була вода, у Бердичеві 1 мільйон гривень віддадуть водоканалу. Замість того, щоб почати на них ремонт приміщення міської ради. Про це говорили на 38-й позачерговій сесії. Очільник міста наголошує, головне, щоб паломники під час святкування коронації ікони Матері Божої Бердичівської 21-22 липня не відчували незручностей. Значить, ви знаєте, що паломників приходить від 15 до 20 тисяч, і ми просто зобов'язані забезпечити роботу водоканалу в цей період. На державному рівні, говорить він, проблема із хлором для водопостачання поки не вирішена. Якихось рішень в області по забезпеченню хлором водоканалів Житомирщини також не прийнято. Нещодавно на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій ухвалено рішення про перехід міста на погодинну подачу води, щоб обмежити кількість споживання хлору. Його, говорить Мазур, лишилось на днів 9. Є й інша проблема водоканалу – борги за електроенергію, через які підприємство може перестати працювати. Нам необхідно терміново розглянути та прийняти рішення для проведення організаційно-технічних заходів, які забезпечать стабільну роботу Бердичевського водоканалу. Це питання як забезпечення електроенергії, хлором і гіпохлоридом для того, щоб ми могли комбінувати використання гіпохлориду і хлору для того, щоб водоканал працював стабільно. 1 мільйон гривень з міського бюджету має вирішити проблему водоканалу. Принаймні, хоча б частково. Додатково виділити кошти по загальному фонду бюджету міста в сумі 500 тисяч гривень комунальному підприємству «Бердичів водоканал» для погашення різниці між фактичною вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення по першій групі споживачів – це населення за тарифами за 2016 рік. Виділити кошти в сумі 500 тисяч гривень на капітальний ремонт вузла з незараження питної води. Депутати голосують за внесення змін до міського бюджету, щоб уникнути екологічної катастрофи. Коли ж вирішиться проблема із хлором для безперебійного водопостачання загалом, наразі невідомо.